Нова лампа фірми Woodpecker iLed. Сама потужніша лампа, яка поки що є в Woodpecker. Чим вона цікава? Вона поки що випускається в двох кольорах. Це фіолетовий і білий. Є два режими роботи. Перший це турборежим, другий це нормальний звичайний режим. На турборежимі, якщо ми візьмемо люксометр і поміряємо, вона би мала видавати нам в середньому від 2300 до 2500 мВт на сантиметр. Пробуємо. Ну, є 200, 2300. Є другий режим. І тут відповідно ще можна виставляти секунди. 1 секунда, 3 секунди засвічування. Це на турборежимі. Якщо ми переключимо на звичайний режим, то будемо мати 15 секунд, 20 секунд, 5 секунд, 10 секунд. Пробуємо на цьому режимі. 1100. В комплекті входить коробка, інструкція, гарантія, зарядка, захисне скло і такі от цікаві гаджети почали давати в комплектах, як одноразові такі захисні, стерильні, скажімо, по крайній мірі чисті. Чисті, стерильні, захисні такі кульочки. Ось така от лампа.